мене звати Лідія Микитівна. 39 року народилася, так я й мешкаю тут. Дід Федор мій був дідусь, його фамілія Хижняк, із Романівки. Це дідуся ще хата, дуже стара хата, дівча, фамілія була Щербак. А замуж я вийшла, зайшов Копля став. Ми з чоловіком познайомилися у Білечах. Дружили десь год там, а потім він предложив, давай, каже, поженимося. Як сватання було, так я йому хустку дала. Так він захотів швидко, щоб я не покинула його. В 63-му році ми поженились. Тут у Романовці ми грали весілля. Он, бачите, в Єпінській церкві вінчалися. Свадьба була, звісно, мабуть, гуляли неділю. На свадьбі теж, ну, там вже скажу, і мама наш. Там і дівчата мої, і племянники, і племянниці, ну всі. Ну так, ну дарунки давали, то рідніше, так там одіяла, там все, вже брати фотографували. У дворі танцювали, гуляли, музика грала. Сусідка так танцювала, що аж погнувся. І зараз видно, що курсину свою дивиться, як танцювала, кажу, Катерина, що кажу, аж погнувся. Дівчата співали на дівчий вечір. Тоді я була в одному вінку, а вже на свадьбі я вже була біле плаття і вінок білий в мене. Їздили з мамою, там ми там її кори купляли, як обично ж вільце ставили, і квітками там вже украшали, там ще там не пам'ятаю, конфетами чи чим. А потім вже ж треба вже було продавати невесту. Тож ж дівчата скакали на лавці, і вже що стала вже не, як кажуть, була дівка, стала молодиця. Придана. Рушники. Я не вміла хрестиком, а гладдю вишивала. А хрестиком щось я не вміла вишивати. А чоловік не вмів. Потім вже каже, а я кажу, давай тебе навчу. Я вже нема коли вчитися, вже все пізно.